Розслідування нашої програми про те, що президент Петро Порошенко планує приватне будівництво в охоронній зоні столичної Києво-Печерської лаври та пам'ятки національного значення, не маючи на це потрібного дозволу, викликало хвилю обговорень. Зрештою, сам Порошенко на своїй прес-конференції у відповідь на запитання журналістки Радіо Свобода таки прокоментував цю ситуацію. Він звинуватив нашого журналіста в тому, що той недостатньо розібрався і що всі дозволи нібито існують. Однак ми вкотре наголошуємо, у програми схеми є офіційна відповідь Міністерства культури, яка це заперечує. А наше розслідування ґрунтувалося виключно на документах та аналізі норм закону. Чи правду сказав президент? Продовження резонансної справи. Будівельна компанія наступного дня провела прес-конференцію, показали всі дозволи, які були отримані ще в 12-му, в 14-му роках. А журналіст просто йому було не цікаво це. Дякую. Так Петро Порошенко під час прес-конференції відреагував на запитання журналістки Радіо Свобода. Вона поцікавилася в президента, чому він не отримав дозволу Мінкультури на приватне будівництво в охоронній зоні. Про відсутність цього документа йшлося у розслідуванні програми схеми. Ось вона, земельна ділянка Петра Олексійовича Порошенка. Нагадаємо, ми з'ясували, що ділянка президента за адресою вулиця Радіальна 5 у Києві знаходиться в буферній зоні об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – Київ, Собор Святої Софії з прилеглими монастирськими будівлями, Києво-Печерська лавра та в охоронній зоні пам'ятки національного значення, земляні укріплення, цитаделі з бастіонами, Київської фортеці. Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини та положення про Міністерство культури України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 3 вересня 2014 року номер 495, для будівництва в зоні охорони пам'ятки національного значення, а в даному випадку це земляні укріплення цитаделі з бастіонами Київської фортеці, необхідно не лише погодити проектну документацію, а й отримати дозвіл на будівництво Мінкультури, що не одне й те ж саме. Будівельна компанія наступного дня провела прес-конференцію, показали всі дозволи, які були отримані ще в 12-му, в 14-му роках. Та попри таку відповідь, ми змушені ще раз наголосити. Ось офіційний документ. Відповідь на наш інформаційний запит за підписом уже колишнього першого заступника міністра культури Островської Лютої. На наше пряме запитання, чи надавався дозвіл 8 грудня 2014 року, отримано офіційну відповідь. Станом на сьогодні до Мінкультури не надходили матеріали щодо отримання дозволів на проведення будівельних робіт за вищевказаною адресою. Отже, ні у 2012-му, ні у 2014-му такого дозволу у пана Порошенка не було. Я не маю жодного відношення до того, щоб отримувати чи не отримати дозволи, бо це має робити будівельна компанія. Це ще одне твердження, яке не дуже узгоджується із законом. Адже у пункті 8 статті 36 Закону України про регулювання містобудівної діяльності йдеться. Замовник відповідно до закону несе відповідальність за повноту та достовірність даних, зазначених у поданій ним декларації про початок виконання будівельних робіт. Та ж сама вимога до замовника передбачена порядком виконання будівельних робіт, затвердженим постановою Кабміну номер 466 у 2011 році. Ось зареєстрована декларація Порошенка про початок виконання будівельних робіт підпірної стінки. На документі підпис Петра Олексійовича. Він же значиться як замовник. Отже, саме він, а не хтось інший, несе відповідальність за повноту та достовірність даних підписаної ним декларації. Крім цього, ми наполягаємо, що у цій декларації за підписом Порошенка, зареєстрованій Департаментом Державної архітектурно-будівельної інспекції в місті Києві, категорію складності об'єкту будівництва визначено як другу, що насправді не відповідає дійсності. Чому? Незаперечним є факт, що ділянка Порошенка межує з об'єктом культурної спадщини національного значення – земляними укріплення цитаделі з бастіонами Київської фортеці. І не виключено, що будь-яка аварія на об'єкті будівництва в охоронній зоні цієї пам'ятки може призвести до її втрати. Водночас пунктом 6 порядку віднесення об'єктів будівництва до 4-5 категорії складності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 квітня 2011 номер 557, передбачено, що об'єкти будівництва, які, зокрема, а у разі аварії можуть призвести до втрати об'єктів культурної спадщини національного значення, відносяться до 5-ї, а не 2-ї категорії складності.
Згідно з пунктом 2 цього ж порядку передбачено, що віднесення об'єкта будівництва до відповідної категорії складності здійснюється проєктувальником і замовником, тобто в тому числі, знову ж таки, паном Порошенком. Видається, що Петро Олексійович вирішив піти коротким шляхом. Адже зареєструвати декларацію про початок будівництва об'єкта другої категорії складності, згідно з законодавством, значно простіше, ніж отримати дозвіл на будівництво об'єкта п'ятої категорії складності. А порушує президент закон чи ні? Ні, не порушує. Отримує всі дозволи. Цим пишаюсь. Дякую.